Конфлікт між очільниками громади і району почався ще рік тому. Тоді, після створення Веснянської ОТГ, її голова Леонід Мухарський відмовився приймати на баланс будинок культури через надто великі витрати на його утримання. Саме цікаво, що вони хотіли районний будинок культури на початку року повністю його фінансування, я маю ці всі колективи, покласти на бюджет Веснянського ОТГ. 1 000 000 гривень, це нас так здивувало, район у нас здоровий, у нас раз, два, три, чотири громади є, є другі сільські ради, є районний бюджет, але саме вони хотіли, щоб ми фінансували їхній, скажімо, районний будинок культури. Ну, це вже було доволі смішно. Втім, за рік районний відділ культури перевів усі творчі колективи до інших закладів. Сьогодні у штатному розкладі Веснянського будинку культури залишилося 4 працівники – директор, завгосп і 2 охоронці. Тож витрати на їх утримання тепер складають не 1 мільйон, а 105 тисяч гривень на рік, які громада перераховує адміністрації. На сьогоднішній день все, що залежало від райдержадміністрації, від районної ради, вони все зробили. Тобто ми зробили все можливе, все, і всі їхні забаганки, те, що вони хотіли, ми це все зробили. Але ну, от у мене таке враження, що, знаєте, що ну, не потрібна культура, мабуть, Веснянській об'єднаній громаді. Тому що на сьогоднішній день не єдиного колективу там немає, з дітьми ніхто там не займається. Зарплату, звісно, платять. Ну, клуб нічого ж тут не проводиться. Тільки коли випускний там в школі сюди приходять, звісно. Спасибо нашому председателю, що нам зарплату ще платять. Це вже громада вам платить. Да, да. Вони вже давненько нам платять. А так би ми, напевно, нам вже казали розчитуватися, а председатель розрішив працювати ще. Але приймати заклад у свою власність сільська рада не поспішає. Голова громади Леонід Мухарський стверджує, адміністрація, як підрядник та розпорядник коштів, повинна усунути недоробки будівельників, які залишилися після минулорічного ремонту даху будинку культури, і лише потім передавати заклад громаді. І ще року не пройшло після капітального ремонту, не поточного, а капітального ремонту покрівлі. І вона вже текла. Перші дощі, і вони вже дали знати про качество ремонту тієї покрівлі. І це 1,5 мільйона грошей налогоплатівщиків, які проживають на території України, а також на території Веснянської сільської ради. Це наші гроші. Леонід Мухарський зізнається, що не хоче брати відповідальність за неякісний ремонт та спілкуватися із підрядником – фірмою «Антарес Буд». Усунути недоробки будівельники мали б до 5 січня. Але й досі зроблено не все. Тому час прийняття будинку культури в громаді відтермінували до 1 лютого. До того ж посилаються на те, що в актах прийому передання немає жодного підпису від райдержадміністрації. Це від лукавого. Акти – це не є підставою для того, щоб він не перереєстрував юридичну особу. Він повинен перереєструвати юридичну особу спочатку, а потім уже ми передамо майно. Зустрітися із директором будинку культури нам не вдалося, за словами начальниці відділу освіти громади, через вплив начальника відділу культури райдержадміністрації. Вчора вечором я його попередила про те, що будуть у нас буде камера, буде телеканал Миколаїв приїде, і що йому потрібно бути зранку на роботі. Зателефонували мені зранку Бойченко Вікторія Петрівна, сказала, що ми не маємо права його брати, і він підчиняється тільки їй. Загалом усі претензії обох сторін зводяться лише до одного. Ніхто не хоче витрачати кошти на не свої потреби. Давайте з'їмо ваше, а потім кожен своє. Отак воно виходить на сьогоднішній день. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.